Двоє мирних жителів загинули сьогодні на Луганщині. О пів на першу ночі окупанти з артилерії розбомбили селище Троїцьке. Один снаряд влучив у приватний будинок, де мешкала сім'я – батьки та двоє синів. І з початком обстрілу вони сховалися у підвалі, і коли все майже стихло, піднялися нагору, і тоді прилетів останній снаряд, який поцілив просто в будинок. На місці загинули 13-річний хлопець та 39-річний батько. Іншого сина та матір терміново доправили до лікарні з травмами та осколковими пораненнями. Жінка у вкрай тяжкому стані. За фактом обстрілу селища російськими найманцями розпочато кримінальне провадження за статтею «теракт». Окрім того, поранень протягом минулої доби зазнали семеро українських військовиків. Також унаслідок ворожого обстрілу знову зупинила роботу Донецька фільтрувальна станція. І загалом російські найманці здійснили 60 обстрілів, майже половину з них з важкого озброєння. Українські захисники з боями утримують населений пункт Південне поблизу Горлівки, а в районі Мар'їнки армійці здійснили успішний рейд у ворожий тил. Докладніше Ірина Баглай. Тихо підійшли, тихо відійшли, захопивши з собою три ворожі міномети. Павло знімає маскувальну сітку з трофейного озброєння. Ворожа артилерія 120-го калібру тепер у руках оборонців Мар'їнки. Це беззаперечний доказ того, що російські найманці, порушуючи домовленості, ведуть вогонь із забороненої зброї. Її буквально з-під носа у противника наші розвідники винесли з вогневих позицій. Вони хотіли відтягнути їх десь в сіру зону і десь обстріляти жилий сектор Донецька, окраїн Донецька. Таким чином вони хотіли, певно, ще дискредитувати Збройні сили України. Але хлопці цього разу вирішили не чекати. І командир зерного підрозділів дав команду вирушити туди на сіру зону. Бойовики готуються до чергового обстрілу місцевих, надійшла інформація розвідки. І вже у лісосмузі наші розвідники на власні очі переконуються, противник збирається відкрити вогонь. Причому у бік окупованого ним міста. На руку нашим піхотинцям сталося недбальство бойовиків. У них певний час не було для цих мінометів. І по одному їх почали тягати. Кожен міномет важить більш як 200 кілограмів. Мортири на колісному ходу п'ятеро розвідників відтягували у безпечну зону майже 3 години. Тим часом з нульового рубежа наші бійці відволікали ворога. З цих мінометів, припускає один із розвідників, бойовики не раз гатили по мирних будинках Красногорівки. Тепер хоча б частково люди почуватимуться спокійніше. А ось на позиціях без стрілянини не минає жоден вечір. Було тихо, спокійно, почався спочатку снайпера. В основному не стріляють в дамби і там далі по териконам. Ну от тільки вигляньте, і попадають. Ну цього чоловіку, походу, скучно, пішов, посидів, постріляв, потім ушов. Тобто у них немає системи, яка там определена. Під такий постріл потрапив і В'ячеслав, який вийшов на чергування. Ну я вечором виглядував в тепловізор якраз. Ну, мімо, звісно, пролетів. Ми тільки виглядаємо, то пару секунд приходимо, починають стріляти. Стріляють одразу кілька ворожих снайперів. Однак на це у наших піхотинців коротка відповідь. Цього виявляється достатньо, щоб над селом знову встановилося затишшя. Ірина Баглай, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області.